10 ранку в обласному будинку-інтернаті розпочинаються загальні збори. На порядку денному – вакцинація від COVID-19. Це справа добровільна. Тобто нікого принуждати я не буду. Елементів не вакцинуєшся, пишеш заявлення – не буде. Це ваше личне рішення кожного з вас. Директорка Оксана Ісакова говорить, будинок-інтернат вакцинується першим в області серед соціальних закладів. Стосовно підопічних, планується 36 громадян. Інші мають протипоказання. Стосовно співробітників, це їхня добра воля, тому я не можу вам зараз дати точну цифру. А загалом скільки їх? Загалом 48 осіб. Працівниця будинку-інтернату Ірина Комарова робить щеплення однією з перших. Так, я просто спортивно боюся. Всі боїмося. Нормально все, себе чувствую, делали акуратно, все девочки молодцы. Перед цим вас опитували, як ви себе почуваєте? Да, мій сімейний лікар підходив, спрашував, за болячки, ну, за таке все. А от вчителька на пенсії, нині організаторка культурних заходів в інтернаті Олена Ляшик від щеплення утрималася. У мене є протипоказання, все-таки вік мій, і восени, і навесні вони загострюються, я вживаю ті ліки. І, звичайно, я не хочу на даний момент, я ризикувати не хочу. Людина повинна бажати щепитися, людина заповнює інформаційну згоду на проведення профілактичних щеплень, що вона бажає провести профілактичне щеплення, тобто це є чек-листом для того, для її згоди, тобто письмовий. Вона ставить дату, вона ставить підпис. Медсестра мобільної бригади, яка проводить вакцинацію, Людмила Глущенко, цим препаратом прищепилася першою в області 25 лютого. Від ковідної вакцини в мене реакції не було. Те, що в мене зараз осиплий голос, це тому, що я багато дуже розмовляю. І після того, як я отримала щеплення, напротязі суток я тільки сюнався, поспала 4 години. Одразу після отримання щеплення, розповідає Людмила, вона сама вакцинувала колег із обласної дитячої клінічної лікарні, які контактують із хворими на COVID-19. Наступного дня продовжила роботу у Сватовому. Ми вакцинували інфекційне відділення. І також ми там їх десь вакцинували 23 особи, і у флакончику залишилось 7 доз. Ми вакцинували всіх, хто ми маємо право взяти з іншого етапу людей і вакцинувати цією вакциною. Тобто це дозволяється. Ми вакцинували, були бажаючі швидкої допомоги 3 особи, і були працівники багатопрофільної лікарні Сватівської. За словами жінки, сьогодні вони планують зробити щеплення 50 працівникам та підопічним будинку-інтернату, а також фельдшерам станції швидкої допомоги. Юлія Щербак, новини на Суспільному.